Його робочий день починається о 8 ранку. До своєї поліцейської станції в село Пологи чоловік щодня, крім неділі, приїздить із Охтирки. Раніше Віктор Кварта працював дільничним інспектором у сусідньому селі, а півроку тому пройшов конкурсний відбір на нову посаду. Відбір був дуже складний, так як на одне місце було майже 7 чоловік відбору. Нас тестували, перевіряли представники об'єднаної територіальної громади, представники керівництва національної поліції, які перевіряли наші вміння, навички та знання із нормативної бази. Після цього 3 місяці чоловік навчався в Дніпропетровському університеті внутрішніх справ. Цього місяця почав працювати в Пологах. Робота офіцера громади подібна до дільничного, говорить Віктор. Але є відмінності. Він постійно перебуває на території громади і може швидше реагувати на виклики. Нам забезпечила громада службовим приміщенням, виділила поліцейську станцію, надала відповідну оргтехніку. Національна поліція забезпечила службовим автомобілем. Це дає змогу більш якісніше надавати громадянам саме поліцейські функції та більш вчасно реагувати на заяви та повідомлення громадян. У селі Пологи, де базується офіцер громади, проживають близько 500 людей. Усього ж Чернеччинській громаді, до складу якого входить село Пологи, близько 11 тисяч мешканців. Чернеччинська громада охоплює 9 сільських рад. Це 32 населених пункти. Роботу на новій посаді Віктор почав зі знайомства з місцевими мешканцями. Гарно, що в нас є. Зараз тепер буде в громаді свій поліцейський. Буде порядок, все одно буде нагляд, буде зараз в таку трудну ситуацію зараз в країні. І добре, що він буде в нас. Дільничний він у нас теж був частенько. Ну, він був далеко, а зараз рядом. Менше буде в нас таких не дуже хороших людей тут, а тепер. Ну, і взагалі буде більш цивілізоване село. Навіть ті питання, які не відносяться до наших компетенцій, але люди все одно йдуть до поліції, розумієте? Я найближче отут з ними знаходжусь, тому що є старостат, і напроти нього знаходиться поліцейська станція. Люди приходять з будь-яких питань, на якщо я не можу їм допомогти, це не відноситься до моєї специфіки роботи, я їх не залишаю в біді, я все одно намагаюсь, якщо не допоможу, то розкажу, до кого звернутись. Найчастіше люди звертаються з приводу домашнього насильства. Це найчастіше. Крадіжки, злочини – це більше рідкісне таке явище на території громади. А найчастіше – це домашнє насильство. Тому приймаємо міри, проводимо профілактики. Саме найголовніше – профілактика. Роботу поліцейського громади спільно фінансують Національна поліція та громада. Остання частково покриває витрати, пов'язані з його роботою. Ми зі своєї сторони повинні були забезпечити матеріально-технічне забезпечення. Перший цей рік, я вам скажу, нам обійшовся досить скромно. Ми облаштували санітарний вузол, є кімната для відпочинку. Придбали йому там елементарні меблі, диван, столи, комп'ютерна техніка. І, звісно, беремо на себе зобов'язання по забезпеченню канцелярськими виробами. Найбільші витрати там йдуть на пальне. Якщо це брати 150 літрів в місяць і помножити їх на 12, це виходить там десь в межах, здається, 70 тисяч гривень. Плюс те, що ми будемо сплачувати за газ, тобто маєте комунальні послуги. Я думаю, що в рік утримання дільничого офіцера громади обійдеться десь 1120 тисяч. За гроші Нацполіції купили авто і платитимуть зарплату Віктору Кварті та його напарнику. Останній зараз проходить навчання в Харківському національному університеті внутрішніх справ. Пілотний проєкт стартував торік на Дніпропетровщині. У Сумській області це перша поліцейська станція.